Лабораторно заниматься і Photoshop. Розглянемо анімацію, що будемо робити. Для наданої анімації створимо в Photoshop документ з розмірами 900 на 800 пікселів, 72 dpi, RGB на 8 біт, колір фону білий. Та натиснемо кнопку створення. Якщо у вас немає шкали часу, скористайтесь головним меню вікно «Шкала часу». Відкриємо Google Chrome та у строкі пошуку введемо слово «клоун». Оберемо малюнки, оберемо та скопіюємо картинку за допомогою копіювання картинки. Редагування вставить. Отримали потрібне зображення у Photoshop. Розгорнемо перелік видів временної шкали та оберемо шкалу часу. Натиснемо відповідну кнопку для створення шкали часу. Після цього натиснемо головне меню «Шари», «Відеошари» та «Створити пустий відеошар». Розгорнемо монтажну область, оберемо «Відеошар». У правому верхньому куту знаходиться кнопка «Виклики налаштувань шкали часу». Натиснемо на неї та оберемо перемикання у режим кальки. Після цього за допомогою кольорової палітри оберемо, наприклад, голубоватий колір та натиснемо ОК. Активуємо інструмент кисть. Задамо йому жорсткість 50%, то оберемо діаметр потрібний. За допомогою керуючих елементів шкали часу перемістимось на наступний кадр. За допомогою інструменту кисть обведемо зовнішні контури обличчя клоуна та натиснемо наступний кадр. Створимо деякі зміни. Натиснемо наступний кадр. Та ще раз змінимо обличчя. Та натиснемо наступний кадр.
Після цього скоригуємо довжину відео. До 3 секунд. Продивимося анімацію. Вона дуже швидка. Тому, натиснувши на відповідний трикутник з правої сторони шару анімації, змінимо швидкість анімації до 25%. Натиснемо play та продивимося анімацію. Додамо текстовий шар. Та створимо надпись. Створимо анімацію для надпису. Та змінимо довжину анімації в цілому. Потрібно зберегти виконану роботу у двох файлах. Натиснути файл «Експорт», зберегти для веб, стара версія, формат GIF та зберегти на робочий стіл «Дискер». Та зберегти файл експорт відео у форматі H264. Обрати таку ж папку робочий стіл дискер та отримати відео. Перевіримо отриману анімацію. Робота виконана. Дякую за увагу. Навчайтесь разом з нами.